Майже 5 тисяч клієнтів на обліку філії державної установи «Центр пробації» у Закарпатті, що обслуговує майже сотня фахівців 13 підрозділів. Застосовують сучасні методи та інструменти як для неповнолітніх, так і для повнолітніх осіб, які за рішенням суду направлені не до місць позбавлення волі, а до відділків пробації у районах краю. Це є гуманно, по-першому, тобто, щоб за незначні злочини особи не позбавляти волі, і відповідно ми розуміємо, які у нас умови в місцях позбавлення волі, і там особа може навпаки здобути ще більше таких криміногенних зв'язків, більш ніж 10 разів економічно доцільно для платників податків, оскільки утримувати особу в місцях позбавлення волі є набагато дорожче. Подолання агресивної поведінки, зміна прокримінального мислення, попередження вживання психоактивних речовин, формування життєвих навичок. Наразі застосовують 4 програми, що включають у середньому 10 занять із фахівцями у співпраці з різними установами, громадськими організаціями та волонтерами. Головне завдання – вияснити причини, які призвели до вчинення злочину, і зробити висновок про те, чи людина усвідомлює ці причини, які призвели до цього. Для того здійснюються психологічні консультування, бесіди, неодноразово проводяться діагностики із суб'єктом пробації. Пробації доволі ефективні, адже лише 2% засуджених повертаються після дозлочинної діяльності. У центрі здійснюють такі види пробації, як досудова, наглядова та пенітенціарна. По обліку наших підрозділів всього прийшло близько 4800 осіб. Це особи, які засуджені до певних видів покарань, таких як виправні роботи, громадські роботи, позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Особи звільнені від відбування покарання встановленням іспитового строку, а також до кримінального покарання в виді штрафів. Це 3100 осіб, а також притягнуті до адміністративної відповідальності. Це 427 осіб, які вчинили адміністративні правопорушення. Із 1200 ухвал суду у 2020 році 93 стосувалися неповнолітніх. Це на майже 200 ухвал менше, ніж у 2019 році. Приблизно 70% доповідей визначають засуджених із середнім рівнем небезпеки для суспільства. 90% усіх ухвал мають висновки суду про можливість покарання без ізоляції суспільства. І 500 вироків суду надійшло до органів пробації для реалізації. Органи пробації здійснюють нагляд за виконанням такого виду кримінального покарання, як штраф. Зокрема, до органів пробації надійшло близько 270 вироків суду із зазначеним видом кримінального покарання на загальну суму 882 тисячі гривень. Із них сума реально сплачених штрафів становить 430 тисяч гривень. Загалом по обліку повноважного органів з питань пробації пройшло 318 осіб, засуджених до такого виду покарань. Наразі політика держави направлена на зменшення кількості місць позбавлення волі. Як наслідок, удвічі менше ув'язнених, ніж на обліку у центрі пробації. І така практика буде запроваджуватись і надалі. Також у планах на 2021 рік розбудова IT-інфраструктури, завершення наповнення реєстру осіб засуджених і взятих під варту, що зараз тестується, покращення матеріально-технічного забезпечення та вдосконалення роботи.